обласній прокуратурі розповіли про те, як за рік змінилася криміногенна ситуація на Буковині. У Чернівцях планують відкрити унікальну сенсорну кімнату для дітей з аутизмом. У місті презентували програму популяризації англійської мови серед містян. Команда Чернівецького променя підготувала для вас основний випуск новин за п'ятницю, 5 лютого. Мене звуть Марина Скінтай, це новини міста. Корупціонерів-чиновників на Буковині викривають, але недостатньо активно. У прокуратурі поставили крапку у 2015 році і розповіли про те, як змінилася криміногенна ситуація краю. Яке місце наша область посідає за цими показниками і чи є привід буковинцям відчувати себе в безпеці? Дивимось разом. Рівень злочинності на Буковині, за словами прокурора області, є одним із найнижчих у державі. Так, на 10 тисяч населення минулоріч було зареєстровано 101 кримінальне правопорушення, а кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зменшилася на третину. У 2,2 рази збільшилась кількість очевидних умисних вбивств – з 12 до 26. При цьому 16 кримінальних проваджень даної категорії вже спрямовано до суду. Залишається нерозкритими 4 умисних вбивства. Більшість із них скоєно під час розпивання алкоголю і подальшого з'ясування стосунків. На 31% зросла кількість розбоїв і на 39% стало більше випадків шахрайства. Упродовж 2015 року органами поліції скеровано до суду 5 кримінальних проваджень про злочини, вчинені у складі організованих груп. Водночас малоефективною є діяльність спецпідрозділів управління СБУ та Державної фіскальної служби в області, якими не розкрито жодного злочинного групування. 13 мільйонів гривень збитків відшкодували державі у закінчених кримінальних провадженнях минулого року. Що ж до корупції, до суду скерували 51 кримінальне провадження. І 8 осіб засудили до позбавлення волі. До 8 років і 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено колишнього начальника Сокирянської об'єднаної державної податкової інспекції, який вимагав і одержав хабар в розмірі 40 тисяч доларів США. Водночас злочини посадовців вищих рангів викривають недостатньо активно, каже обласний прокурор. У 2015 році скеровано лише один обвинувальний акт щодо посадової особи місцевого самоврядування 4-ї категорії. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Керівна посада без конкурсу. Ще одне міське комунальне підприємство отримало директора. І хоча громадськість звернулася до влади, аби на посаду директора МКП «Реклама» оголосили конкурс, цього не сталося. Подробиці в наступному сюжеті. Кадрова політика Олексія Каспрука має свої особливості. Він часто не оголошує конкурс на керівні посади в місті. Підтвердженням є директор Клинівського ринку з Фейсбуку і нинішні начальники водоканалу і аеропорту. А тепер на свій розсуд очільник міста призначив і керівника МКП «Реклама» Тараса Онгуряна. Про це чернівчани дізналися лише тоді, коли вже зібрали необхідні 250 голосів під петицією, у якій вимагали провести конкурс на цю посаду. Дана петиція була створена представниками рекламного бізнесу у зв'язку з тим, що значна частина рекламістів чернівців висловлюють свою недовіру до нинішнього директора міського комунального підприємства «Реклама». За словами Дмитра Воронича, у людей, які займаються рекламним бізнесом, неодноразово виникали труднощі з Унгуряном. Підприємці сумніваються у його фаховості, але у мера питань до нового керівника МКП «Реклама» немає. Тарас Унгурян працює виконуючим обов'язки, фактично працює керівником підприємства вже більше ніж півтора року. Результати показав достатньо нормальні. І справді, результати роботи Тараса Унгуряна як директора МКП «Реклама» чернівчани можуть оцінити. Створені інформаційні стенди біля ТРЦ «Депо» на проспекті Незалежності, у районі спецкомбінату та на інших вулицях міста. Підприємство долучилося до прикрашання міста, створили дизайнерські білборди. Але належної співпраці між Унгуряном і представниками рекламного бізнесу немає, розповідає Дмитро Воронич. А за допомогою важелів у владі Тарас Унгурян хоче зробити комунальне підприємство монополістом, переконаний активіст. Останні виконкоми, які тишком-нишком приймали рішення без попередньої публікації на сайті міської ради і так далі, в останній момент просовувалися туди питання, які наводили мораторій на переоформлення нових дозволів. І справді, на сайт міської ради опубліковано рішення виконкому за жовтень минулого року, у якому вирішено призупинити видачу дозволів на розміщення реклами у Чернівцях до 2015 року. А вже 26 квітня виконавчий комітет продовжив мораторій на невизначений термін, залишаючи право на розміщення реклами лише за МКП
«Реклама». Для чого це робиться, ще раз повторюся? Тому що керівництво МКП «Реклама» намагається, задіючи власні важелі влади, скоротити значну кількість рекламних площин по місту інших операторів, в той же час збільшити свою. Активісти підозрюють, що нинішній директор міського підприємства «Реклама» не має відповідної вищої освіти, яку повинна мати особа на цій посаді. Адже так передбачає закон. А от міський голова іншої думки. Ви знаєте, мене як міського голову мають задовільняти результати роботи, а не освітній рівень. Є диплом, нема диплома. Слухайте, в країні, де міністрів ловлять і народних депутатів, що вони покупляли дипломи, то наявність цієї корочки, вибачте, це останнє, що треба спитати з працівника. Олексій Каспрук не спростував інформацію про те, що Тарас Онгурян не має відповідної вищої освіти. Активісти ж на запит про диплом не отримали жодної інформації. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь. У Чернівцях планують відкрити унікальну сенсорну кімнату для дітей з аутизмом. Створять її на базі дитячого відділення психіатричної лікарні Чернівців. Там наразі виконуються ремонтні роботи. Для того, аби зібрати необхідну суму, волонтери розпочали солодку акцію. Як можна допомогти? Чому така кімната лише перший крок для створення комфортного середовища для особливих дітей? Далі. Олена – голова Буковинського громадського об'єднання батьків дітей з особливими потребами дитячі долоні, а також матір особливої дитини. Данилко – наш дивовижний хлопчик, він дитина, в якої є розлад спектру аутизму. І це, звичайно, накладає свій відбиток на його розвиток, на його поведінку, на особливості, на всю нашу сім'ю також. Жінка розповідає, міфи та стереотипи щодо аутизму здебільшого не обґрунтовані. Бо як немає двох однакових відбитків пальців, так немає двох однакових діток з аутизмом. Це не збій в операційній системі, а це інша операційна система. Справді, часто кажуть, що аутизм не хвороба, а особливість світосприйняття. Наприклад, дуже часто цим дітям приписують замкнутість. Це, скоріше, наше невміння відкрити для них світ. Їх багато чого лякає, це правда, і до чогось вони відносяться з насторогою. Взагалі ці діти, вони дуже світлі, позитивні, навчать бачити на світ трішки інакшим, добрішим, відкритішим, напевне. Змушують нас задуматись над нашими цінностями, які втрачаються в сьогоденні. Зважаючи на те, що весь світ побудований під потреби більшості, діткам з особливим світосприйняттям необхідна допомога. Одним із таких кроків є створення сенсорної кімнати. За це взявся волонтерський рух Буковини. Там випікають пряники. І ведмедики намальовані, і сердечки з різними побажаннями, наприклад, «Я тебе кохаю» і так далі. А гроші з їхнього продажу направлять на створення сенсорної кімнати. Розповідають, за декілька днів до акції долучилося чимало людей, серед них українська діаспора в Італії. Жінки купують солодкі набори, аби подарувати вдома героїв АТО. Волонтери запевняють, такий солодкий і гарний подарунок можна їсти неквапливо. Пряники можуть залишатися півроку смачними, чим довше тісто стоїть, тим не м'якіше. Такі набори коштують від 50 до 150 гривень, а всього на створення сенсорної кімнати необхідно 70 тисяч гривень. Не лише для діток із розладами спектра аутизму. Для будь-кого відвідування такої кімнати є корисним, зазначає Олена Ончул. Абсолютно будь-яким дітям. По великому рахунку це така розвантажувальна, емоційно-розвантажувальна кімната. Придбати такі набори можна в приміщенні волонтерського руху Буковини на Центральній площі 9 або перерахувати гроші на картковий рахунок. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Дивіться далі. У Чернівцях презентували програму популяризації англійської мови серед містян. У місті вшанували пам'ять Михайла Івасюка. Про це одразу після дайджесту новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Російський адвокат української льотчиці Надії Савченко Ілля Новіков заявив, що його підзахисна буде продовжувати голодування. Вона буде голодувати, поки її не відпустять або поки вона не впаде в кому. Так прямим текстом і говорить. За півтора року я встиг вивчити її характер, впевнений, що так і буде, заявив адвокат. За його словами, захисникам Савченко і українським посадовцям треба розуміти, що ми в цейтноті. Будь-які переговори про обмін всіх на всіх або на когось ще, якщо такі будуть вестися, повинні проходити просто зараз, додав Новіков.
Джамала презентувала композицію «1944», з якою співачка візьме участь у національному відборі пісенного конкурсу «Євробачення-2016». Цю пісню Джамала написала ще минулого року. За її словами, на написання її надихнула прабабуся, котра розповіла про страшну трагедію всього кримсько-татарського народу у 1944 році. Під час насильницької депортації прабабуся втратила свою дочку. Для мене це особиста пісня, і мені б дуже хотілося, щоб меседж, який в ній міститься, почула якомога більше людей і в нашій країні, і за її межами, пояснила співачка. Нагадаємо, свої композиції для відбору вже представила Тоні Матвієнко та гурт The Hard Kiss. А перший півфінал національного відбору «Євробачення-2016» відбудеться 6 лютого. Усього у півфіналі візьмуть участь 18 музикантів та гуртів. Пряма трансляція національного відбору буде паралельно транслюватися на телеканалах СТБ і Перший. Цього року «Євробачення» відбудеться 10-14 травня у столиці Швеції – Стокгольмі. Міністерство охорони здоров'я Іспанії підтвердило зараження вірусом Зіка вагітної жінки, що стало першим фактом інфікування у Європі. Як повідомило іспанське МОЗ, напередодні ввечері жінка нещодавно повернулася із Колумбії, де найімовірніше і заразилася. 1 лютого ВООЗ оголосило вірус Зіка надзвичайною ситуацією міжнародного масштабу. Вірус Зіка зазвичай поширюється через укуси комарів, хоча один випадок передачі статевим шляхом зафіксували цього тижня в США. Також Бразилія повідомила про два випадки зараження через переливання крові. Ланка Зіка, спричинена цим вірусом, викликає у хворих незначне підвищення температури і погіршення самопочуття, легкий біль у голові, м'язах та суглобах, а також висипи на шкірі і проходить за кілька днів чи за тиждень. Але ця хвороба може спричинити мікроцефалію та пошкодження мозку новонароджених дітей, якщо на неї прихворіє вагітна жінка. Вакцини або ліки від вірусу Зіка, який викликав спалах щонайменше у 26 країнах Північної і Південної Америки, немає. Фільми англійською, мовні курси, гуртки та обмін учнями – такі заходи обіцяють чернівчанам у рамках оголошеного президентом року англійської мови. Більше про те, як популяризуватимуть серед чернівчан одну з найпоширеніших у світі мов, дізнавалася Ірина Шевчук. Нині у Чернівцях презентували програму популяризації англійської мови серед містян. Проект вартістю понад 3 мільйони гривень реалізовуватимуть упродовж 5 років. Він передбачає запровадження широкої мережі гуртків у дошкільних, позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, розширення мережі літніх таборів мовних. Крім того, Чернівці потрапили до переліку міст, у яких впроваджуватимуть проект «Вчителі англійської мови – агенти змін». Він передбачає підготовку професійних тренерів з іноземної мови за програмою Британської ради. З міста Чернівці агентами змін були обрані 5 вчителів. На презентацію програми до Чернівців завітали місіонери з-за кордону. Вони на волонтерських засадах популяризують та ведуть мовні курси. Це нагальна необхідність, щоб чернівчани могли вести бізнес, а також спілкуватися з туристами, які приїжджають до Чернівців. Ще одна місіонерка Сполучених Штатів, яка понад 12 років проживає у пострадянських країнах, розповідає. Найбільша проблема, яку я помітила, це те, що українці погано знають граматичні правила англійської мови. До прикладу, використання артиклю «the», адже в українській мові артиклів немає. Чернівчани ж усвідомлюють важливість вивчення англійської мови і цілком підтримують таку програму. Англійська мова єднає. Тобто, якщо люди спілкуються іншими різними мовами, інакшими від англійської, то англійська однозначно всіх об'єднує. Власно, досить можу сказати, що коли знаєш мову, то дуже багато можливостей, двері відкриваються. Особливо радує проект популяризації іноземної мови вчителів. Вони розповідають, раніше самим доводилось проводити просвітницькі роботи. Дуже приємно, що на рівні держави піднято таке питання. Те, що програма спрямована передусім на молоде покоління, правильний підхід, переконані вчителі. Все це треба починати з дитинства, правильно? Якщо це закладено в дитячому садочку, удосконалено більш в школі, в старшій школі, а потім на рівні вже університету. Інших навчальних закладів, то має це дуже розумно. Це система завжди дає результати. Крім всього, нагальність вивчення англійської мови підтверджує статистика. Україна знаходиться серед країн з одним з самих нижчих рівнів знання англійської мови. А тому на реалізацію проекту покладають чималі сподівання. Громадяни, які володіють вільно англійською мовою, складають лише 7%. Планується, що до
2020 року цей показник зросте до 20%. Впровадження проєкту на Буковині стартує з показу фільмів англійською у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Хід вільний для всіх. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Інтелігент із селянськими руками – так називають на Буковині письменника, котрий увійшов в літературу не лише як талановитий прозаїк, але й як неординарний поет та активний збирач народної творчості. 21 рік тому пішов із життя літературознавець, фольклорист, педагог та громадський діяч, який залишив після себе вагомий творчий спадок. У Чернівцях вшанували пам'ять Михайла Івасюка. Квітами, свічками та спогадами про те, яким був Михайло Івасюк. Саме так нині вшанували пам'ять відомого буковинського діяча, знайомі та небайдужі чернівчани на кладовищі. Кажуть, це була людина з великої літери. Це була дивовижна фігура, яка поєднувала у собі величезну культуру, інтелект і повагу до людей. Я би навіть сказав по-іншому. Велику любов до людей. Михайло Івасюк не лише подарував світові збірки поезій, новел, статті, книги, але й виховав сина Володимира. Титан народив генія, композитора, поета. Хіба ж не титан? Усіх тут, майже всіх тут присутніх, вивів у люди, дав фах, дав, допоміг талантом. Талановито розвинутися. Нині буковинці кажуть, у планах видати збірку спогадів про життєвий та творчий шлях Михайла Івасюка. Цю ініціативу підтримують в обласній раді і зазначають, що видатних людей краю потрібно згадувати частіше. Можливо, більше нагадувати про це і та сама книжка, про яку ви зараз говорите. І якось більше, можливо, дітям в школі про це розказувати, про тих всіх видатних людей, які дала світу Буковина. Тому що їх дуже багато видатних. У нас і митців, і художників. Композиторів. Марина Чорне, Андрій Дорочук, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти Чернівецького променя. Зараз коротко про найголовніше. В обласній прокуратурі розповіли про те, як за рік змінилася криміногенна ситуація на Буковині. У Чернівцях планують відкрити унікальну сенсорну кімнату для дітей з аутизмом. У місті презентували програму популяризації англійської мови серед містян. Дякую, що дивились. Будьте й надалі з нами. За декілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Тож побачимо.